Добрий вечір. В ефірі новини на Суспільному. В студії Оксана Хлібус. Наші кореспонденти підготували випуск новин за цей день. І в ньому такі основні теми. Голова Херсонської обласної ради Владислава Мангера, підозрюваного у замовленні нападу на Катерину Гандзюк, сьогодні доправили до столиці. Новий порив труби на каналізаційному колекторі проспекту 200 років Херсона. В обласній бібліотеці для юнацтва презентували роботи молодої художниці Валерії Овчаренко. Про ці та інші теми далі детальніше. Суд відхилив клопотання захисту голови Херсонської обласної ради Владислава Мангера про відвід судді і о 8 годині вечора відновив засідання щодо зміни запобіжного захисту. Про це кореспондентам Суспільного повідомив адвокат Владислава Мангера Дмитро Ільченко. Що відбувалося протягом дня на судових засіданнях, дивіться далі. До столичного суду очільника Херсонської облради привезли сьогодні в день. Забрали просто із реанімації в Херсоні. Нині у суді перерва, усе через клопотання його захисників, говорить прокурор Андрій Синюк. На думку захисників, суддя є також оперечений у зв'язку з тим, що надав дозвіл на затримання Мангера з метою приводу. Прокурор в судовому засіданні заперечував щодо задоволення вказаного клопотання та вказував на його необґрунтованість. Водночас, згідно процедури, вказане клопотання повинно бути розглянуто іншим слідчим суддею. Хто саме розглядатиме клопотання, визначить автоматизована система розподілу справ. Сам же Мангер ще до завершення засідання покинув будівлю суду. Усі докази прокурорів він назвав фальсифікацією. Воно підроблено. За це прокурори будуть нести кримінальну відповідальність. Не сьогодні, може завтра, але прийде час, коли вони за це будуть відповідальність. Нагадаємо, радницю Херсонського міського голови Катерину Гандзюк облили сірчаною кислотою в липні 2018-го. За 3 місяці вона померла в лікарні. Наприкінці квітня цього року в офісі генпрокурора заявили, розслідування у справі завершили. За версією слідства, напад на Гандзюк замовив голова Херсонської облради Владислав Мангер, а організував Олексій Левін, помічник-консультант депутата тієї самої облради. Обидва свою причетність до злочину заперечують. Безпосередніх нападників засудили. Вони за ґратами. Новий порив труби на каналізаційному колекторі по проспекту 200 років Херсона. На місці працюють спеціалісти міськводоканалу. Функції замовника покладено на управління капітального будівництва. На місці аварії побувала наша Аліна Олефір. Виконувач обов'язків керівника управління капітального будівництва Денис Холодов говорить, з резервного фонду міського бюджету на першочергові заходи з ліквідації наслідків аварії на каналізаційному колекторі передбачено трохи більше 1,5 мільйона гривень. Управлінням капітального будівництва замовлено розроблення проєктно-кошторисної документації із виконання робіт санації цього трубопроводу. Документація наразі знаходиться в експертизі. Після отримання позитивного звіту найближчі дні от у нас буде проведена процедура із визначення підрядної організації, яка здійснить ремонт першочергових оцих робіт на пошкодженій аварійній ділянці. Наразі на місці нового пориву працюють фахівці Херсонводоканалу, говорить головний інженер підприємства Олексій Савченко. На даній ділянці даного колектора виконуються роботи земляні працівниками водоканалу, тому що руйнація даного колектора продовжується. На даному етапі викопано 3 стартових котлована і методом гідродинамічної прочистки було встановлено пошкодження ще одної ділянки даного колектора. На даний час колектор працює в аварійній ситуації. В аварійному режимі проводиться цілодобове перекачування стоків від мешканців, котрі поступають від мешканців даного району міста. Також хочу повідомити, що на даний час у зв'язку з такими погодними умовами починають рушитися стартові котловани. Денис Холодов каже, ремонтуватимуть тільки 230 метрів пошкодженої труби. Було підраховано усю каналізаційну аварійну ділянку, яка
протягом 600 метрів потребує виконання аварійних робіт. Але було прийнято рішення про виконання першочергових, ті, які зруйнували, ті вже, які зруйновані станом на сьогодні, це порядка 230 метрів. Євгенія мешкає у будинку поблизу пориву. Говорить, після аварії на колекторі проблеми з водопостачанням та водовідведенням в квартирах не було. Я навіть не знала, що стався порив. Коли вийшла з будинку, побачила, що вже ремонтують. Ми на собі не відчули, тільки цей сморід. Але ми на верхніх поверхах мешкаємо, тому у квартирі не чутно. Місяць точно, як стався порив. З водою проблем немає, тільки сморід. Нагадаємо, аварія на самоплинному колекторі на проспекті 200 років Херсона сталася 17 травня. Провалився ґрунт, який перекрив прохід стічним водам. Він був побудований ще у 80-ті роки минулого століття і давно потребує капітального ремонту, розповів директор Херсонського водоканалу Михайло Чемерис. Щоб не відключати воду жителям мікрорайону, були встановлені дві помпи для перекачки. Аліна Олефір, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Лілея в Херсоні пляжем не є і купатися там заборонено, сказав кореспондент Суспільного начальник міського управління молоді та спорту Олексій Заболотний. Земля там належить громаді міста, а от споруда на ній – приватна власність. Щоб навести там лад, треба, аби і будівлі стали міськими, пояснив чиновник. На благоустрій території фінансування зараз немає. 9-та година. На березі річки засмагають та рибалять. Сміття з пляжу вивозили десь 5 днів тому, розказала відпочивальниця Людмила Думанська. То, що було з того пляжу. Від пляжу, який я пам'ятаю з дитинства, нічого не залишилось, тільки пам'ять. А це, так сказати, гарно обладнаний річковий берег. Це не пляж, адже там на горі написано «купатись заборонено». А те, що тут приходять, відпочивають та не прибирають, це все залежить від виховання. Я приходжу і збираю всілякі обгортки та інший непотріб. Не прибирають. В тому році прибирали, а в цьому – ні. Віктор Онищук приходить на пляж щодня порибалити. Бачите, як засмічено. Ніхто не прибирає. Сезон не відкритий. Написано «приватна власність». Яка приватна власність, якщо ніхто не прибирає? Люди приходять, збирають пляшки і виносять сміття. В одній з будівель робітники встановлюють холодильник для напоїв. Приїхали, ставимо. А хто замовив? Не знаємо. Живу 30 років у Херсоні. На цей пляж жодного разу не ходив. У Камишанах живу, там річка, мабуть, тут бар якийсь. На пляжі мають бути створені умови для відпочинку – роздягальня, рятувальний пост, човен. Зараз тут земля міська, а капітальні споруди на пляжі належать приватному підприємцю, сказав Олексій Заболотний. Згідно розпорядження міського голови 2018 року, організувати благоустрій на території пляжу Лілея мало комунальне підприємство «Розвиток спорту». Проте у цьому розпорядженні якраз йде мова про те, щоб про організацію відпочинку у 18-му році. Тобто ні в 19-му, ні в 20-му році подібного розпорядження не було. Бюджетом міста Херсон, змінами до бюджету, які ось вже п'ятий місяць не приймається на сесії міської ради, передбачено 850 тисяч на організацію благоустрою на пляжі. Телефоном ми зв'язалися з Олексієм Тушкевичем, який є власником капітальних споруд на місці, де був пляж Лілея. Наші громадяни, мабуть, вирішили, що воно не чиє. І приклали туди свої руки. Хто вкрав двері, хто вікна. 2000 рік. Товариство з обмеженою відповідальністю, яке я очолюю, виділяють земельну ділянку, міська рада, і земель запасу 3,4 гектара в районі турбази Лілея під розміщення пляжу Юність. Та влада в 2008 році пропонують мені переписати на них значну долю об'єктів цього пляжу. Я відмовляюся, я отримую рішення міської влади про вилучення земельної ділянки. Це був у нас 21.08.2008 року. Цей пляж поділений на 32 земельні ділянки і вже присвоєні кадастрові номера. Тобто у нас вилучають земельну ділянку,
і ділять її на кадастрові номера. От. Я цей пляж будував для громадян, для того, щоб люди повноцінно могли відпочити. Для відновлення пляжу необхідно 100 тисяч гривень, розказав Тишкевич. Після обладнання території роздягальнями, туалетами, після забезпечення водою, обстеження дна, тільки тоді можна отримати паспорт пляжу. Наразі прибирають на березі власними силами, говорить підприємець. Гроші за вхід збирається брати в рахунок комунальних послуг. Чи запрацює цього року пляж? Начальник міського управління молоді та спорту сказав, що навряд. Підприємець прогнозує, що вже цього літа. Нагадаю, торік в липні отримання території пляжу Лілея міська рада профінансувала на 100 тисяч гривень. Влітку 2018-го цю територію передали на баланс комунального підприємства «Розвиток спорту» і для його облаштування перерахували 380 тисяч гривень. Оксана Хлєбос, Владислав Купрієв, новини на Суспільному, Херсон. Учасникам бойових дій повернули пільгові проїзд у громадському транспорті Херсона без часових обмежень. Таке рішення прийняв сьогодні виконком міської ради. До членів виконавчого комітету звернулися місцеві учасники антитерористичної операції з проханням зняти карантинні обмеження з цієї групи пільговиків. На виконкомі це питання розглядалося як додаткове. Колеги, перше питання додатково. Хто з змінами, що все ж таки не учасник антитерористичної операції, а учасник бойових дій? Хто за дану пропозицію? Прошу підняти руку. Дякую. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Члени виконкому підтримали пропозицію повернути пільговий проїзд для учасників бойових дій. Після 2 місяців карантину, ви самі розумієте, який фінансовий стан був у всіх людей. Це також стосується, безпосередньо стосується учасників бойових дій. Роботи зараз бракує і грошей не вистачає, це реально. А коли вдарили ще тим, що брали пільги в ті часи, коли людина їде на роботу і людина повертається з роботи. Якщо це приплюсувати дві ці суми, то виходить така кругленька сума. Віталій Ростецький, учасник бойових дій, каже, зараз у багатьох його побратимів немає роботи, тому пільги на проїзд – це суттєво. І для мене лично, і для моїх побратимів. І мені особисто, і побратимам, які нещодавно повернулися, важко. Немає роботи, до того ж центру зайнятості поїхати. Хлопці питають, чому ми, повернувшись, не можемо скористатись своїми пільгами. Вони повинні доводити водію, що вони мають право їхати. Коли вони стикаються з тим, навіть багато хлопців, їм соромно, чому їм має бути соромно показувати своє ОПД? Чому їм має бути соромно? Повна маршрутка людей, так? Починається цей скандал, нікому не потрібний. Хлопцям не повинно бути соромно, вони повинні гордитися тим, що в них воно є це ОПД, що в них є це право проїхати в маршруті, в іншому транспорті. Це гідність просто. Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Нагадаємо, через карантинні обмеження 23 березня рішенням виконкому тимчасово скасували пільговий проїзд у громадському транспорті Херсона. З 29 травня пільговий проїзд відновили. З 9 до 16 години люди змогли їздити безкоштовно. Станом на 9 годину 16 червня на Херсонщині підтверджено 183 випадки коронавірусної інфекції. Загалом в Україні більше 32 тисяч лабораторно підтверджених випадків COVID-19. 912 пацієнтів померло, майже 15 тисяч одужали. За добу зафіксовано 666 нових випадків. Про це повідомляють на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я України. Жіночі емоції на полотні. В Херсонській обласній бібліотеці для юнацтва імені Бориса Лавриньова презентували роботи Валерії Овчаренко. В експозиції – портрети сучасних жінок, які опинилися в різних життєвих обставинах, говорить художниця. Цю серію робіт я робила десь приблизно півтора рочки, не дивлячись на те, що їх усього у серії 13, але вони мені досить таки важко давалися, тому що я кожну переживала по-своєму, бо у кожній є емоція, я відтворювала усі емоції, які переживає жінка.
Колаж жіночих образів на полотні – це не ті портрети, розказує художниця Валерія Овчаренко, які ми звикли бачити в класичному варіанті. Це роботи, які відображають внутрішній емоційний стан. Уся виставка, вона у таких доволі стриманих кольорах. Вона, ну, тут немає спектру великого спектру різноманітних відтінків. Є одна гамма, якою вона дотримується, і просто за допомогою цих експресивних мазочків ми можемо побачити саме внутрішній спектр і емоції. Цікаві дуже жіночі образи, такі загадкові, таємничі, такі незвичайні. Це не реалізм, це відчуття самої художниці жіночого образу. На виставку прийшла Вікторія Лисенка, керівниця художньої студії, куди Валерія ходила у дитинстві. Мені роботи дуже сподобалися тим, що оцей почерк неї, він вибраний в одному, от вона сказала, що основа був класичний портрет. І на цьому портреті вона зробила якісь відходи туди, сюди, маски імпресивності, погралася з кольором. І вийшло дуже, ну, довольно такі в характер війшли деякі роботи. Війшли вони, наприклад, в задумчивість якусь, зайшли в емоції в якусь. Ну, дуже багато можна висловити в кожній роботі, але ж те, що людина в одному портреті побачила отакий розмах. Юлія Колмикова – завідувачка відділу мистецтв у бібліотеці, де розміщені картини. Вона одночасна і організаторка, і відвідувачка цієї виставки. Розказує, що приємно вражена роботами Валерії. Не просто це виставка, не просто це малюнки, а вони кожну людину, в неї визивають різні почуття, різні емоції. Вони заставляють задуматись про життя, про нашу буденність, про майбутнє. Тобто, і саме цікаве, що набралася, да, погралася ще, крім того, що фарби, да, масляна олія – це не така проста фарба. Не кожна людина може, наша творча, малювати в такій манері і такою фарбою. Разом з тим, які вони цікаві, креативні ці роботи. Підтримати свою колегу прийшла Оксана Городецька. Її картини, ну це просто чудово, щось неймовірне. Я такого навіть не розуміла, що таке можна зробити. Виставка «Колаж жіночих образів на полотні» в бібліотеці триватиме місяць. Ольга Ляшенка, В'ячеслав Ходос, новини на Суспільному, Херсон. Як бачимо, досить творчий підхід до життя у країні минулого сюжету. Я ж вам бажаю гарного продовження вечора. На сьогодні у мене все. Таким був цей день, 16 червня. Стежте за оперативним оновленням інформації на нашому сайті «Суспільна медіа» та на наших сторінках в соціальних мережах. Зараз на вас чекає прогноз по